На черговій сесії Мукачівської міської ради були присутні 29 депутатів. Одна із них прийняла присягу сьогодні. Це Діана Лучкова, представник партії «Відродження». Визнати Лучкову Діану Михайлівну обраною депутатом Мукачівської міської ради як наступну за черговістю кандидату депутата у виборчому списку Мукачівської міської організації партії «Відродження». Також керівник ММКП «Мукачівводоканал» Ігор Федорняк звітував про якість водопостачальних послуг і проблему цілодобового постачання води. Але ще одна ділянка Мукачева буде підключена до цілодобового постачання. Наступною ділянкою буде від Небесної Сотні до вулиці Пушкіна. Ми хочемо до нового року скоротити нашу протяжність водозаборочого діла аж до вулиці Ярослава Мудрого на кінці вулиць Ярослава Мудрого, Пушкіна, в сторону вокзалу. Відтепер будуть прийматися радикальні міри щодо контролю оплати водопостачання. Відтак люди з великою заборгованістю з'являтимуться на місцевих білбордах. Висвітлення боржників на білбордах. Місто Мукачево, я вже домовленість з фірмами, де в ці площі. Я думаю, що якось будемо трошки взивати до свідомості наших мешканців, які будуть це бачити. Таким чином, думаю, що додатково зможемо отримати кошти. Відповідно до нового закону про житлово-комунальне господарство, після ми даємо термін місяць на сплату боргу, після цього буде повідомлення і припинено водопостачання і водовідведення. Було прийнято рішення про виділення більше мільйона гривень на подарунки до зимових свят дітям. Їх отримають усі вихованці дитсадочків, шкіл та НВК міста. Просимо затвердити дану програму. Обсяг фінансування програми 1 179 900 гривень. Закупівля подарунків для 17 000 людей. Депутати затвердили внесення змін до програми безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів. Пропонується збільшити обсяг фінансування програми в розмірі 100 тисяч за рахунок коштів державної медичної субвенції та відшкодування вартості інсулінів для хворих на цукровий діабет. Прошу підтримати. Щодо будівництва ЦНАПу, його було розпочато у 2018 році і на 1 січня 2019 року мав бути завершений. Здачу об'єкту переносили кілька разів. 30 жовтня закінчилася додаткова угода на виконання ремонтних робіт, а установа так і не введена в експлуатацію. Ну, основна сума була виділена 34 мільйона, із них 25 було використано. І діючий договір, основний договір діє до 31 грудня 2019 року. Стосовно нашої комісії, як була утворена, підрядчик попросив, щоб ми продовжили дію договора, додатково склали угоду, для того, щоб він мав право виконувати якісь роботи. На будівництво установи було виділено 34 з гаком мільйони. Про об'єм виконаних робіт розповів нам Олександр Переста. Ну, ми ж не мали можливості документи повністю перевіряти, ми контролювали їх хід роботи. І він сказав, що він вже використав 25 мільйонів. Ну, ми задавали йому питання, а 7, або скільки там стається з 35-8 мільйонів вам хватить для того, щоб закінчити об'єкт. Він сказав, хватить. Ну, на жаль, ніяких робіт не робилося, мілкі якісь там роботи робилися, але вони, ми зразу бачили, що до закінчення договору він не виконає ці всі умови, які були вже в додатковій угоді. Ціна такого об'єкту по економічним розрахункам досягала приблизно біля 20 мільйонів. Нагадаємо, працює над цим об'єктом львівська фірма під керівництвом Ігоря Цейтлена. На одній з сесій була створена депутатська комісія, яка контролює стан виконання будівництва. Підрядник тоді пояснював вам затримки рядом труднощів. На сесію міської ради від 31 жовтня чоловік не з'явився. Запрошення комісії неодноразові він не з'являвся. В телефонному режимі також не можна нього було зв'язатись, тому фактично не йшов на контакт, навіть враховуючи порушення всіх термінів і такий резонанс, розуміючи критичні ситуації, він навіть не намагався вийти на якусь співпрацю чи якісь розмови, як би це питання лагало. Тобто абсолютно людині було все рівно. Що вона дуже сумнівна фірма, я не знаю взагалі, як вона виграла тендер для того, щоб будувати такий, ну будемо говорити, масивний об'єкт з бюджетом 34 мільйони. У мене якісь думки складуються, щось там не так, як би мало бути у законного підрядчика. На думку фінансового експерта, ремонтні роботи не закінчені в назначений термін по вині обох сторін – і підрядчика, і контролюючих органів.
Це були чисто відговорки як підрядника, так і тих структур міськвиконкому, які відповідали за виконання цього договору. Я хочу наголосити, це відділ комунального будівництва. Я вже не раз наголошував, що вони не контролювали, а максимально робили все для того, щоб захистити цього підрядника, не знаю чому. Я вважаю, що це було завідомо знано, і ці чиновники, я думаю, були, ну, м'яко кажучи, у зговорі із цими підрядними підрядчиками. Наразі відділ капітального будівництва має розірвати угоду із виконавцем і накласти штрафні санкції на підрядну фірму. Підрядник не врахував жодних рекомендацій комісії, і виходячи з цього, комісія рекомендує звернутися замовнику, тобто відділ капітального будівництва до підрядника з повідомленням про ініціативу розірвання договору на підставі пункту 68 даного договору. І рекомендувати замовнику, тобто ВКБ, надалі нарахувати штрафні санкції, передбачені даним договором, та проводити претензійну роботу. Я думаю, що відповідальність підрядник має нести не тільки за зрив договірних умов, а й чи не було завищені ціни на матеріали і інші будівельні роботи, які завищені ціни щодо використання і оплати своїх працівників. Якщо підрядчик не завершить будівництво установи, то з початком нового року буде проведена чергова тендерна процедура на вибір підрядної фірми. Щоб за перших числом січня без діяльності підрядника було оголосити вже тендер для того, щоб завершити роботи іншого установи. Варто додати, що, скоріш за все, будівництво ЦНАПу потребуватиме дофінансування. На ту частину, яка не виконана, потрібно проводити коригування щодо цін сучасних, тобто теперішніх. Після цього це коригування також іде на експертизу. Після цього вже, тобто я думаю, що звичайно, що зростуть вартість робіт. Тобто залишок зараз десь біля 7 мільйонів, ну, тобто він збільшиться фактично, тому що вперше збільшилась з 2016 року як зарплата. Ну, звичайно, матеріали, тобто ціни ростуть, то думаю, що однозначно буде збільшено. Тож, скільки ще буде затягуватися будівництво ЦНАПу та скільки коштів із міського бюджету ще буде використано, невідомо. Так само, як і невідомо, чи буде хтось покараний за надмірну розтрату коштів платників податків. Адже йдеться про півтора десятка мільйонів перефінансування та витрат коштів, про які говорять аналітики. Зрив процесів здачі в експлуатацію та невиконання зобов'язань – питання наразі відкрите.